Жителі сіл Марківці і Головчинці збираються на схід. Місцевий марковець Валерій Кулибаба розповідає, саме тут має розташовуватися кар'єр з видобутку граніту, що зафіксовано на мапі, наданій українським державним аерогеодезичним підприємством. Є карта, ми надсилали запит понад річкою і туди далі. Все це межа кар'єра. Мапу роздрукувала місцева жителька Ніна, чия садиба, каже жінка, за 200 метрів від верхньої межі кар'єру. Навіть оту колію, де от колія, що трактор має заїхати на город орати, зайнята земля ця під кар'єр. Біля нас уже є один кар'єр. Рівно 800 метрів від крайньої хати. Житель Головчинців Василь Мул показує відео і фото, які сам відзняв, та каже, пилюка від видобування граніту на Головчинецькому кар'єрі вкрила на його обійсті все. Там на городі вже ні горати, ні вона, ні копати. Нічого там, одна пиль, цемент. Пилюка, шум. Там же ж діти спати не можуть, до 3 годин вночі воно товче. Працівниця Головчинецького кар'єру Віра, яка не називає свого прізвища, каже, сюди на берег річки приїжджають містяни порибалити і відпочити. Я була й за рубежем, щоб за рубежем в такому місці дозволяли відкривати кар'єр. Чого не зробити тут зону відпочинку? Надія Мельник розповідає, переселилася сюди з Алчевська. Свіжим воздухом. Свіжим повітрям дихати, бо там чоловік був шахтар, заробив селікоз, нічим було дихати, ми там задихались. Приїхали сюди, тепер тут задихаємось. Той кар'єр від нас за кілометр, і то неможливо ні жити, ні спати. Селяни розповідають, мітингують зараз, доки підприємство не розпочало видобуток каменю, бо потім, каже Антоніна Літвін, роботу кар'єру своїми протестами вони не зупинять. Каже, чула, що граніт тут обіцяли не підривати, а різати, щоб видобуток не завдавав великої шкоди людським будинкам і звірам та птахам. Ну як можна сьогодні різати граніт, коли це не камінь ракушняк, це граніт. Попробуйте прорізати болгаркою. Заступник директора Марковецького кар'єру Юрій Кульчицький, якого ми зустріли в Хмельницькому, розповідає. Ми плануємо робити взриви від 3 до 5 тонн закладати. Тобто тої потужності взриви, які будуть проходити у нас на кар'єрі, вони не завдадуть такої шкоди. Доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова розповідає. Це є прибережно-захисна смуга Щедрівського орнітологічного заказника. Дозвіл на цю діяльність, прогнозовану діяльність, має підтверджуватися оцінкою впливу на довкілля. Такого дозволу немає. І це є підставою для звернення органів місцевого самоврядування до Держгеонадр, розповідає адвокат мітингувальників Віталій Лівандовський. З проханням щодо зупинення дії спеціального дозволу на користування надрами. Це звернення повинно бути аргументовано тим, що наразі товариство, яке отримало цей спеціальний дозвіл, не має висновку з оцінки впливу на довкілля. Це є окрема самостатня підстава для звернення саме органу місцевого самоврядування з цим проханням щодо зупинення. Юрій Кульчицький каже, дозвіл такий мають, як і висновок екологічних досліджень. Провели ці дослідження, у нас є заключення, що у нас на території Марковецького родовища флори і фауни, яка б відносила до Червоної книги, немає. Меджибіський селищний голова Олександр Ткач каже, немає підстав звертатися до Держгеонадр. За його словами, в Головчинцях, які входять до Меджибіської тергромади, це питання обговорювали з місцевими жителями. Тоді, каже, представник кар'єру пообіцяв сприяти благоустрою селища. Люди послухали, висловили своє незадоволення, не буду казати, висловили незадоволення, але в кінечному ітозі вони дійшли згоди. Відповідно, він зобов'язався зробити ті чи інші роботи соціальної направленості в селі Головчинці. Люди сказали, ну, раз так, значить будемо жити і працювати. Це є в нас протокол сходу села. А це фото – протокол сходу села Головчинці, який нам надали місцеві жителі. В ньому йдеться про протилежне. Адвокат Віталій Лівандовський прийшов на засідання постійної комісії Летичівської селищної ради, до територіальної громади якого входять марківці, з пропозицією затвердити проєкт звернення до Держгеонадр та винести на розгляд і затвердження депутатів на сесії. Селищний голова Летичева Ігор Тисячний розповідає. Сьогодні винесли проєкт рішення про направлення звернення до Служби безпеки України, поліції України, а також про надра, для того, щоб вони призупинили своє рішення про надання дозволу. Ми винесли це рішення, яке хотіла громадськість. Юрій Кульчицький каже. Ми працюємо тільки в законному полі. У нас є всі дозвільні документи. Ми отримали дві ліцензії на видобуток
гранітів на цьому Марковецькому родовищі. До 40-го року точно зі сторони Марківськ ніяких робіт робитися не буде. Хіба що будуть тільки робитися, як ми плануємо, захисні відвали, для того, щоб вибухова волна, яка буде йти, вона уходила не по полю, а піднімалась наверх. За його словами, підприємство купує й сучасну дробильну установку, яка має зрошувати породу перед дрібненням, тож великого пилу не буде. Та селяни, каже жителька Марковець Надія Мельник, вірені йому та налаштовані перекривати автошляхи і далі мітингувати проти створення кар'єру. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.